Понад піввідсотка становитиме падіння промислового виробництва до кінця року. Причиною негативної тенденції стало зменшення кількості замовлень «Укрзалізниці» та випуску продукції бронетанковим заводом. Про це повідомив міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тимофій Милованов на засіданні Комітету з питань економічного розвитку. Урядовець також зазначив, що є і незначне покращення у харчовій та добувній промисловості. У той час, як металургійна скоротила обсяги свого виробництва до рекордних показників за часи незалежності держави. Близько 85% своєї продукції металурги експортують. Водночас через зміцнення гривні конкурентоздатність української металургії падає на світових ринках. Та це не єдині чинники, які впливають на стан вітчизняної промисловості. На жаль, зниження світових цін зараз відбувається. Додаткові санкції з боку Росії, зміцнення обмінного курсу, досить висока ревальвація відбулася. Погодні умови. Чому погодні умови важливі? Тому що це для видобутку електроенергії насправді впливає. Це за собою тягне все інше. Детінізацію ринку металобрухту ініціюють народні депутати. Відповідний документ розглянули на засіданні Комітету з питань антикорупційної політики. Народні депутати наголошують, ринок брухту є однією з найкорупційніших галузей, як то азартні ігри та видобуток бурштину. Запропонований законопроект виправляє 5 правових колізій, які є у чинному законодавстві. Зокрема, скасовує поділ металобрухту на промисловий та побутовий, адже нині за здачу, наприклад, арматури громадяни несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. Також документ скасовує обов'язкове пред'явлення документів при здачі брухту та дозволить розрахунки з фізособами за готівку. Нині це заборонено. Окремий пункт законопроекту стосується спрощення вимог до заготівлі брухту. Ця сфера обігом 20 мільярдів гривень має 16 мільярдів гривень тіньового обігу. Тобто це 16 мільярдів гривень, які повністю пронизані корупцією і обігаються поза будь-яким контролем держави. Цей законопроект створює передумови для того, щоб цей ринок, цей бізнес вийшов з тіні. І за рахунок цього держава отримує близько 900 мільйонів гривень на рік додаткових податків. Держава має забезпечити дітям право виховуватися у сім'ї, навіть у разі втрати рідних батьків. Натомість перебування в інтернатах негативно впливає на психіку малечі та призводить до гірких наслідків у майбутньому, переконані учасники слухань у Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики, де обговорили питання соціального захисту дітей. Нині в інтернатах проживають більшість дітей, які не є сиротами. 95% з них мають біологічних тата та матір, однак ті позбавлені батьківських прав. Експерти зазначають, першочергово необхідно розібратися, як сім'я потрапила у таку ситуацію, що готова віддати свою дитину на виховання в інтернат. Здебільшого причиною є бідність та шкідливі звички дорослих. І завдання держави – не вилучати дитину із сім'ї, а допомогти у пошуку роботи або надати медичну реабілітацію у разі необхідності. Крім того, попри те, що децентралізація триває вже 5-й рік, у більшості об'єднаних територіальних громад досі не створені служби у справах дітей, які раніше входили до складу районних адміністрацій. Без сумніву, і тема медичної реформи, і освітньої реформи, які розпочалися, на мій погляд, не в повній мірі враховували в тих діях і кроках, які здійснювали міністерства, інтереси дітей. І тут теж ми готові дослухатись до пропозиції власне профільних міністерств, а також всіх зацікавлених громадських і місцевих органів влади. «250 за, рішення прийнято». За мир та щасливе майбутнє проголосували діти з різних регіонів України у Верховній Раді. Очільник парламенту Дмитро Разумков у сесійній залі привітав малечу із Днем Святого Миколая. Свято присвячене одному із найбільш шанованих святих у християнстві – Миколаю Чудотворцю. Це особа історична, він жив у 3-4 роках нашої ери. З дитячих років багато читав та молився, коли ж його заможні батьки померли, віддав усе майно нужденним. Надалі захищав християнство, борючись із язичництвом.
Мікулашем. Відтак його ще називають Миколою Угодником. Він вважається покровителем моряків, мандрівників, знедолених, сиріт, ув'язнених, а також дітей. В Україні День Миколая Чудотворця шанують здавна. Його люблять діти та й дорослі, адже зранку на більшості з них чекає приємний презент. Прийнято просити у святого захисту і подарунків, малеча ж пише йому листи із проханням здійснити їхні мрії. Нині у державі є найзаповітніша – це мир. Дуже важливо, щоб в цій країні був мир, щоб ми з вами були щасливі, щоб були щасливі ваші батьки, дідусі, рідні. І я таке саме бажаю своїм дітям.